Міжнародний день студента, який відзначають 17 листопада, у Ленінському районі влаштували свято для молоді. За традицією, у ці дні проходять масові гуляння, інтелектуальні, творчі та спортивні змагання. Нова льодова арена Дніпропетровська зустрічала численних гостей. Яскравими виступами їх порадували юні чемпіони-фігуристи. А потім студенти і самі з задоволенням випробовували якість ковзанки та непогано провели час. Каждый год 17 ноября по указу президента празднуется День студента. Но это не просто праздник, это своеобразное подведение итогов среди студенческих коллективов. У нас стартует очередной финал КВНовских команд студенческих. У нас начинается студенческая сессия, конкурс театральных программ и театров студенческих. Мы подводим соревнования по спортивным направлениям. Мы смотрим, как ребята развиваются в научных достижениях.